Запоріжанці Ользі Пономаренко син подарував електросамокат рік тому. За його допомогою жінка пересувається на невеликі дистанції. У будні на роботу, у вихідні на ринок. Пересуваюся або по пішохідній доріжці, по тротуару, або по проїжджій, де машини. Ну, я вибираю саме такий варіант безпечний. По проспекту я не їздю. Десь там чи у дворі, чи другорядна дорога. Їду за машинами і орієнтуюсь на них, на водіїв. Водії машин, вони уважні. Під час карантинних обмежень, коли виникли проблеми з громадським транспортом, придбав електросамокат інженер Олексій Ахрамєєв. Тепер до місця праці дістається за 15 хвилин. Долає двічі на день по 4 кілометри. На проїжджу частину намагається не виїжджати. Каже, небезпечно. Якось потихенечку, помаленечку, щоб нікого не, ну, нікому не заважати, так і пересуваю. На якій швидкості пересуваєшся? Ну, коли як. Якщо пішоходи, то 10, максимум 15 кілометрів на годину. А якщо людей нема, то можна чуть швидше. Сумками та іншими речами Олексій самокат не навантажує. У нього є гачок, але це дуже некомфортно. Якщо тут щось хитається. Коли так, щось хитається, воно заважає руху, то краще мати рюкзак і все те, що потрібно, скласти рюкзак. Вперше скористувалася електросамокатом 14-річна запоріжанка Ліза. Під наглядом матері дівчинка разом зі своєю молодшою сестрою каталася пішохідною доріжкою вздовж проспекту Маяковського. Кажуть, взяли на прокат на півгодини. І ми його викатили. У програмі списали штрих-код та заплатили за нього і поїхали. Спочатку ти боїшся наїхати на людей, але потім вже не так страшно. Треба плавно нажимати на цю кнопку, тому що якщо різко нажмеш, то воно дуже швидко поїде, ти можеш впасти. Нагадаємо, у Запоріжжі вперше в Україні суд покарав водійку електросамоката за наїзд на тротуарі. Торік у червні у Шевченківському районі міста, ось у цьому парку, жінка рухалася пішохідною доріжкою і наїхала на пенсіонерку. У результаті чого остання отримала перелом шийки правої стегнової кістки. За словами адвоката потерпілої Сергія Єлисеєва, за відсутності чіткої юридичної бази щодо легкого персонального електротранспорту, слідчий суддя висновки ґрунтував на тому, що електросамокат – це транспортний засіб. Моїй потерпілі завдано тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Вона була на операційному столі, вона здійснювала тривале лікування. Ну, у зв'язку з чим вважаю, що слідчим та судом все ж таки вони обґрунтовано дійшли до того висновку, що це є саме транспортний засіб. В зв'язку з тим, що вказаний електричний самокат є транспортним засобом, потужність якого не перевищує 3 кВт, правопорушення у кримінальному провадженні було перекваліфіковане на статтю 291 Кримінального кодексу України, тобто порушення чинних на транспорті правил. Цьогоріч у квітні Шевченківський районний суд Запоріжжя засудив винуватицю аварії до 1 року умовного покарання. Жінку також зобов'язали виплатити потерпілій матеріальний збиток у розмірі 102 тисячі гривень та моральну компенсацію – 23 тисячі гривень. Обвинувачена, вона молода, до 30 років. І суд врахував те, що в неї є троє дітей, ну, призначаючи її покарання. Поки що це все локальні кейси. Вони зараз фактично поза законодавчою базою. Тобто у них є швидкість, у них є легкий транспортний засіб електричного спрямування, але вони не можуть вільно зараз, по суті, пересуватися дорогою і не можуть так само вільно пересуватися тротуарами, ба більше велосипедної інфраструктури, принаймні в Запоріжжі, майже немає. Тому, власне, цим людям зараз нема де законодавчо пересуватися. Поки не ухвалений закон, що регулює пересування легкими персональними транспортними засобами, їхні власники мають дотримуватися загальних правил дорожнього руху, каже фахівчиня відділу комунікації Нацполіції у Запорізькій області Вікторія Тлустова. В зв'язку з тим, що електросамокат – це транспортний засіб, пересуватися ним дозволено по проїжджій частині, оскільки відповідно до пунктів 11-13 правил забороняється рух транспортних засобів по тротуарах і пішохідних.
пішохідних доріжках, крім визначених у цих пунктах обставин та умов. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.